Вітаю! На телеканалі «Миколаїв. Чим живе область?» В студії працює Денис Костенко. Сьогодні к нам завітав голова Миколаївської районної державної адміністрації Алла Воробйова. Вітаю вас! Доброго дня! Чим живе на даний час район? Які важливі процеси для громади Миколаївського району відбуваються зараз? Ну, ви знаєте, взагалі-то заходів і процесів, як ви кажете, відбувається дуже багато, але головна, я вважаю, подія і те, до чого ми готуємося на сьогоднішній день в районі, це вибори у нас в об'єднаних територіальних громадах, які відбудуться 11 і 18 грудня. Вони призначені постановою Центральної виборчої комісії. Тому ми до цієї події готуємося. Уже працює територіальна районна комісія, вже сформовані сільські комісії територіальні для того, щоб розпочався цей процес. Він вже розпочався, але трошки він, якби, знаєте, є проблеми деякі. Не було фінансування у нас передбачено на районну комісію виборчу, тому люди не дуже охоче виходили на роботу, але вже це якби вирішено, тому процес пішов, годинник працює вже якби на те, щоб швидше відбулися ці вибори. Це головна подія, я вважаю, 2016 року, яка буде відбуватися у нас в районі, з урахуванням того, що дійсно на сьогоднішній день процеси децентралізації – це самі важливі процеси, які відбуваються в державі. На жаль, знаєте, не так склалось, як бажалось. Да? Всі знають, що в 2015 році була утворена робоча група при облдержадміністрації і при районних державних адміністраціях, яка розробляла перспективний план об'єднання територіальних громад, і потім обласна рада затвердила цей перспективний план, ось він у мене є. Але, на жаль, якщо дивитися по перспективному плану, той, який був затверджений, і він затверджений був, цей перспективний план, не лише обласною радою, а Кабінетом міністрів, то на мапі Миколаївського району повинно було утворитися три громади – Ольшанська, Степівська і Веснянська. Але, на жаль, я ж кажу, чомусь, мабуть, чи ми не допрацювали, чи люди не так зрозуміли. І цей процес пішов трошки не так. Ми на сьогоднішній день маємо призначені вибори в чотирьох громадах, а п'ята громада, та, яка подала документи на Центральну виборчу комісію, Радсадівська, вони не отримали рішення про призначення виборів, тому що вони вийшли, їхнє об'єднання адміністративно-територіальне вийшло за межі Миколаївського району. До них іще приєднається Козирська сільська рада Очаківського району. Тому там на сьогоднішній день законодавчої бази нема, тому ЦВК поважала, що неможливо на сьогоднішній день провести там вибори. А в Ольшанській об'єднаній територіальній громаді, в Михайлівській, в Нечаянській і Веснянській вибори призначені, так як я і казала, на 11 і 18 грудня. На жаль, що стосується Ольшанської громади, то згідно перспективного плану, туди повинно війти у нас 5 сільських рад. На жаль, входи на сьогоднішній день 2. Дебати були дуже такі, знаєте, на протязі року дуже гучні, мабуть, вся область бачила і приїжджав до нас тоді неодноразово керівник Офісу реформ Валентин Бойко. У нас якби не змогли ми сформувати цю громаду згідно перспективного плану, тому що Шестиківська сільська рада і громада, вони категорично якби проти були цього об'єднання, тому маємо таку ситуацію там. І на сьогоднішній день об'єднаються тільки дві сільські ради – це Ольшанська селищна рада і Трихацька сільська рада. Тобто є отака проблема в цьому.
Теж таке ж відбувається у нас і по Міхайлівській громаді, тобто там повинно було згідно перспективного плану об'єднатися три громади: Степівська, Михайлівська, Криничанська. На жаль, теж непорозуміння, не знайшли порозуміння громади, і Степівська громада залишилася за межами якби об'єднання цього процесу добровільного згідно закону. І теж об'єднаються дві сільські громади. По Нечаянській громаді теж люди взагалі не побачили себе в центрі Весняному, тобто побачили те, що їхня сільська рада, їхній населений пункт, село Нечаяно, має якби можливість стати центром громади. Тому там об'єднуються нас дві сільських теж ради: це Комсомольська і Нечаянська, і Веснянська теж, Надбузька і Веснянська сільські ради об'єднуються. Тобто ми бачимо, що відбулося не збільшення, якби укрупнення громад, а подрібнення. Тобто я вам скажу так, що з позиції державницької, я думаю, що це не досить добре, тому що громади повинні бути згідно методики формування територіальних громад, вони повинні бути в першу чергу економічно сильними громадами, і, по-друге, повинна бути у них інфраструктура. Якщо дивитися на ці громади, які об'єднуються у нас і відбуватися, там будуть вибори, то да, вони економічно потужні громади. Це громади, які у нас в районі, ми от прорахували, да, якщо вони відійдуть, то тільки податок з доходів фізичних осіб, це той податок, який формує районний бюджет, вони заберуть 21 мільйон. Це дуже значна цифра, тому що районний бюджет, ми прорахували, що до кінця року, поточного року, десь у нас буде приблизно 33 мільйона 275 тисяч. Тобто 21 мільйон 300 тисяч заберуть ці громади, якщо вони дійдуть. Це 8 сільських рад. 10 сільських рад, які залишилися поза процесом об'єднання, на них залишиться тільки там порядку 12 мільйонів. Цих коштів буде недостатньо для того, щоб утримувати ту всю інфраструктуру, яка на сьогоднішній день знаходиться в цих 10 сільських радах. А ще є у нас об'єкти не тільки ті, які знаходяться на території тих сільських рад, це ті школи, дитячі садки, ФАПи, амбулаторії, а є такі районні об'єкти, як, наприклад, Рацадівський наш інтернат соціальної реабілітації дітей. Тобто теж значний ресурс з районного бюджету на утримання цього інтернату ми спрямовуємо. Це порядка мільйону гривень кожного року. Є у нас геріатричне відділення, теж порядку мільйону. Є у нас виконавчий апарат районної ради, який на сьогоднішній день районному бюджету утримання його обходиться в 1 200 000. Тобто є такі структури, які ми повинні за рахунок районного бюджету утримувати, тому що без них на сьогоднішній день якби дуже важко буде працювати. Тому є над чим працювати, і я вважаю, що ще питання, чи зможуть ці громади, які на сьогоднішній день проведуть вибори, і чи буде прийнято рішення Кабінетом міністрів, чи дадуть їм ці повноваження? Тобто, і взагалі, якби чи зможуть вони ці повноваження виконувати належним чином? Тому що на сьогоднішній день ми, навіть в райдержадміністрації, в органах державної влади, маємо дуже велику проблему – це кадровий голод. Тобто нема фахівців. А що казати про село? Тобто там взагалі, ви ж знаєте, що відбувається. У нас нема лікарів, у нас нема фельдшерів. Тобто кадри на сьогоднішній день – це головна проблема, якби у нас в країні взагалом і на селі тим паче. Ось я вирішую таке запитання. Ми всі знаємо, які баталії відбуваються навколо ремонту доріг в області.
Як у вас відбуваються ці процеси? Ой, ви знаєте, взагалі, ну, теж баталії. Це, мабуть, процес, який відбувається взагалі на теренах всієї України. Бо дороги у нас дійсно, ну, дуже-дуже погані і потребують ремонту. Я вам скажу так, що на початку року ми провели колосальну роботу з органами місцевого самоврядування, з нашими сільськими радами, селищними сільськими радами, з депутатським корпусом районної ради, щоб сформувати всі кошти на ремонт доріг, да, щоб закумулювати їх в районному бюджеті. І потім ми уклали угоди з службою автомобільних доріг нашої Миколаївської області на те, що визначили перелік доріг, який буде ремонтуватися за рахунок цих коштів. Але ну, не знаю, з яких причин, мені важко зараз казати, оцінювати роботу, нашої служби автомобільних доріг, тому що ви знаєте, що там відбувається і кадрова політика, тобто керівники міняються кожної неділі, будемо так казати. Тому не зробили вони ті роботи, які вони нам обіцяли і які ми декларували. Тобто загалом у нас було зібрано коштів з сільських бюджетів 1 020 000 гривень. З районного бюджету 500 тисяч гривень було виділено. Ну, загалом цифра склала 1 520 000. Використали, на жаль, служба автомобільних доріг, наше ДЕО районне, всього лиш 139 тисяч. Тобто, ви бачите, які кошти залишилися, вони повернуться. Вони повернуться в сільські бюджети, вони не будуть використані. Тобто була можливість використати ці кошти і відремонтувати дороги, але, на жаль, чомусь цим не скористалися. Виїжджали і депутати, виїжджала я, контролювала, як вони проводять ці ремонтні роботи. Ну, якість бажає кращого. Тобто, ну і ви знаєте, тому що ми з вами теж виїжджали на одну дорогу із наших, да, проблемних доріг. Це дорога до села Корчина. Корчинський переїзд. Так, так. Як зараз там? Ну, поки що, от місяць пройшов, але ситуація не змінилась, тобто нічого ми поки не можемо вирішити. Пропоную нагадати, яка там ситуація? Да, ситуація там така, що дійсно військові, які приходять на ротацію на Широколанівський полігон, вони ешелони свої, як ви бачили, проводиться розгрузка їхня на станції Ясної Зорі, потім з станції Ясної Зорі вони йдуть по визначеному маршруту. Маршрут, який затверджувався? Затверджувався 89-го року, останній раз. Да, так, так. Тобто маршрут затверджувався військовими, затверджувався всіми службами, там і Обленерго, і, ну, тобто є там ряд служб, які затверджували цей маршрут. Але він, ну, в першу чергу, я вважаю, що недопрацьовує військова служба правопорядку. Ми з вами тоді казали, і вони були у нас на нараді, і ви були присутнім, що дійсно вони повинні, коли йдуть ці військові частини, приходять на ротацію на Широколанівський полігон, вони повинні повідомляти і залізницю, що от буде відбуватися переїзд через цей железнодорожний переїзд, переход, да, військової тяжелої гусінічної техніки. І повинні виставляти свої патрульні служби, щоб вони їм показували, як цей маршрут повинен, ну, як він іде. Але, на жаль, вони цього не роблять. Я розумію хлопців, які йдуть це ночі, да, відбувається більш частіше це відбувається вночі.
І хлопці йдуть і заїжджають в те ж село Корчина, тобто соціальна напруга в селі. Ви бачили люди, які стурбовані, і це діти там, тобто шкільний автобус, дорога руйнується, шкільний автобус не може доїхати, везе дітей в школу, потім в Шостикова немає можливості їм доїхати. А зараз пішов сезон дощів. Дожів, да. Тобто, ну, проблема досить велика проблема. Ну, ми запропонували нашим військовим, щоб вони змінили маршрут. Тобто, щоб не було це ті от там 700 метрів дороги, які вони руйнують, а щоб це зменшити це кількість цієї руйнованої дороги, щоб вони раніше сходили в поле і йшли на полігон. Тобто є можливості, але ну, чомусь, я не знаю, мабуть, немає, ну, якби я думаю, що ну, обіцяли ну, на той неділі зібрати таку нараду в облдержадміністрації, заступник голови облдержадміністрації Валентин Бонь. Він повинен зібрати цю нараду. Можливо, вдасться ну, обласної владі, вдасться все ж, вдасться скоординувати цю роботу так, щоб ну, були проведені і змінено маршрут, пересогласували цей маршрут, і ну, якби можливість, щоб цю дорогу відремонтувати. Тобто маємо надію, що це відбудеться. Але на сьогоднішній день, так, да, це проблема. Ну і взагалі дороги по району ну, знаходяться на сьогоднішній день, вони не в дуже доброму стані. Це так, легко сказати, так, знаєте, в катастрофічному, більше б я так сказала, стані. І ну, я вдячна всім фермерам, всім сільгосптоваровиробникам, нашому основному бюджетоутворюючому підприємству ПАТ «Югцементу» за те, що вони допомагають коштами в цьому році і закупали ми, ну, ДЕО наше районне, придбало бітумну емульсію, яка дозволила провести хоч би той ямковий ремонт і трошки зробити, щоб проїзд по цим дорогам був трошки краще. Як вам, як голові районної держадміністрації, працюється з депутатами місцевих рад? Ну, я скажу так, і важко, і в те ж время, ну, знаєте, перший рік вони обрані, да, і от пройшов рік, да. Тобто багато спочатку вони не розуміли, було багато непорозумінь, якісь звинувачення були до органів виконавчої влади. Але на сьогоднішній день, ну, як от остання сесія була районної ради, ну, ми побачили, що депутати вчаться і є ну, дійсно процеси, які вони тепер нас підтримують. Да? Ну, точки порозуміння знайдені, будемо так казати. Я взагалі хочу сказати велику подяку в першу чергу нашому народному депутату, мажоритарнику Козирю Борису Юрійовичу виразить за те, що він багато допомагає району, і кошти ті, які ми отримали на сьогоднішній день по постанові 395 Кабінету міністрів на субвенція, це з державного бюджету, місцевим бюджетам на розвиток окремих територій, ми отримали кошти в розмірі 5 мільйонів 830 тисяч. Ці кошти спрямовані у нас на ремонт дахів до будинків культури. Тобто культура, ви знаєте, у нас взагалі завжди фінансувалася по принципу ну, в останню чергу. І в цьому році вони, ну я вам скажу так, не були навіть готові такі кошти якби використати, да, освоїти. Були у нас деякі проблеми з цього приводу, але ну, процес пішов, і на сьогоднішній день проводяться у нас ремонтні роботи
по Комсомольському будинку культури, реконструкція покрівлі, м'яка покрівля там буде, проводяться роботи. 7 листопада уклали ми договір, вже наш сектор культури уклав договір з підрядною організацією, провели торги ми на платформі «Прозора». І укладені визначені переможець і укладені договір на ремонт Веснянського і Ольшанського будинків культури, тож теж реконструкція даху. Тобто ці кошти, маю надію, вони будуть освоєні до кінця поточного року. І ці будинки культури запрацюють і на благо громад, тих сільських громад, там, де вони розташовані. Тому що дійсно є дуже багато талановитої молоді у нас в районі, діток, які мають бажання займатися в тих гуртках. Дуже багато у нас людей похилого віку ходить в ті ж бібліотеки. Ви знаєте, для мене було дуже таким відкриттям, що дійсно люди ходять в бібліотеки і читають книги. Тобто в нас молоді, якби розуміння більше інтернету, да, а люди все одно в села ходять і книжки читають, беруть ці книжки. Тобто це теж там проводяться заходи. Тобто Рада ветеранів у нас в районі проводить заходи теж в цих бібліотеках. В будинках культури і в бібліотеках. Тому це, знаєте, я вважаю, що ці будинки культури, що сільські, що районні, вони повинні стати центром якби притяжіння всієї громади і люди мали центром дозвілля. Тому маю надію, що ми відремонтуємо і якби це буде робота зроблена. А взагалі я вам хочу сказати, що ми в цьому році у нас дуже велика цифра щодо бюджету розвитку. Тобто 12,5 мільйонів у нас спрямовано коштів з районного бюджету на бюджет розвитку. Тобто це проводяться ремонтні роботи і системи опалення по школам, і по ФАПам, і по амбулаторіям. Дуже багато у нас коштів на сьогоднішній день виділено на заміну вікон, тобто в школах теж ця робота проводиться. Я вам скажу приклад однієї громади, Нечаянської громади. За рахунок бюджетної децентралізації, да, коштів сільської раді, зараз їхні бюджети виросли на 43, в деяких сільських радах і більше. Тобто кошти у них є, і вони спрямовують ці кошти дуже раціонально. Тобто Нечаянська громада, я вдячна депутатському корпусу, вони направили 200 тисяч гривень на придбання вікон для нам субвенцію передали в районний бюджет на придбання вікон в школу. Тобто вони дали перший транш 200 тисяч, потім зараз ще 200. І взагалом нам вийде, що ми 100 вікон в школі Нечаянської загальноосвітній школі проведемо заміну. Тобто це енергоефективність теж. Теж приклад роботи сільського голови і депутатського корпусу і громади щодо ремонту доріг. Вони майже 2 мільйони на сьогоднішній день використали коштів сільського бюджету на ремонт доріг по селу, по своїм селам. У них 6 сіл, тобто по одному селу Нечаяно це 10 вулиць. Сільських вулиць в селі відремонтовано. Тобто для людей це взагалі, на сьогоднішній день дійсно подія. І я би ще хотіла додати, що якщо брати по ремонту доріг по населеним пунктам, да, то сільськими радами за рахунок їхніх бюджетів взагалом спрямовано 4 мільйони 500 тисяч гривень. Тобто це значні кошти, які сільські ради спрямували на ремонт цих доріг.
по селам. Тобто це теж для людей. Якщо б наша служба автомобільних доріг ті кошти, які ми передбачили, використала, то дійсно би покращила б стан цих доріг, я не знаю, на відсотків би 30 це дійсно покращились би вони, наші дороги. Дякую вам. У нас в гостях був голова Миколаївської районної державної адміністрації Алла Воробйова. В студії працював Денис Костенко. До зустрічі!